Заріччя, що на Хущині, здавна славиться багатством урожайних культур. Тут вирощують капусту, помідори, перець, баклажани, буряки та багато інших овочів. Усе завдяки теплицям, якими тут володіє чи не кожен житель села. В цьому році за досить таких складних погодних умов високого урожаю не було, але в порівнянні з іншими роками такий середній урожай. Як на огірок, так і на помідори. Ну, перець, можливо, ще слабше, ніж в порівнянні з деякими минулими роками. Є врожайно. Цього року слабше, як другий раз чогось. Ніхто не може знати, якийсь слабший урожай. Опоздився. Так пізненько вже тепер лише почало більше так перець нариватися. Ну, у нас основною садять капусту і перець. Капуста дійшла була до того, що по гривні люди капусту здавали. Ви розумієте, що то гривень і 27 гривень в долар. То абсолютно нічого. Фермери скаржаться, що цього року їм особливо складно було отримати хоч мінімальний прибуток. Витрати на посадку та оброблення рослин з кожним роком зростають, а ціни на їх продукцію не покривають навіть витрат на її вирощування та збір. Основні труднощі – це збільшення собівартості, враховуючи те, що весна була холодна, в ранній урожай, безумовно, треба обігрівати розсаду і потім не тільки розсаду, а вже висаджену розсаду. Враховуючи те, що дрова подорожчало також і насіння, подорожчала плівка, все, що зв'язано з тепличним господарством, ну, також само робоча сила, то маржа залишилася дуже маленька і враховуючи ціни, які на сьогоднішній навіть день, це занадто низькі ціни, це навіть інколи нижче собівартості, бо на сьогоднішній день, наприклад, огірок коштує 4,50, то це занадто низька ціна, це навіть нижче собівартості. Весь раніше посадили люди там 10-20 соток і з того гроші мали. А тепер, якщо хочеш мати, треба великі площі. То дивіться, все поле, тут поле, там поле. Як із того боку села, туди нижнє поле, то все люди садять, щоб щось мати. Власники теплиць господарюють, наймаючи робітників, але частіше працюють з цілими сім'ями. В основному, враховуючи те, що у нас сім'ї великі, то тим більше, що зараз і важко знайти робочу силу, і якщо знайти, то дуже мало добросовісних людей, які би це виконували. Так, з радістю і для того, щоб отримав хазяїн якийсь хороший урожай, то більше всього люди вирощують самі своїми сім'ями. Але на землі вже стало дуже тяжко робити. Треба дуже-дуже багато робити. Ну дійсно, прирівніть ви собі, коли є люди, які більш заможні, вирощують тут ранню капусту, коли треба обігрівати. Є люди слабші, які не можуть так сильно зиму, котрі вже посадили пізніше, то подумайте, 1 гривня кілограм капусти і 27 гривень в долар. Ну де тут і люди, як можуть щось так собі дозволяти? Так, вживати. Овочі, вирощені в теплицях, є екологічно чистими та безпечними для споживання, каже фермер. За останні роки люди навчились більш якісну продукцію вирощувати і захищають рослини від всяких шкідників. І хвороб все ж таки в ранній період розсади, що не впливає на продукт в кінці. Погодні умови цього року були не зовсім сприятливими для фермерів. Бурі й грози нанесли багато збитків. Тепличне укриття доводилося часто міняти, а це не дешеве задоволення. Безумовно, в цьому році навіть дуже багато завдавало шкоди, оскільки дуже сильні вітри, це зривало плівку. Не було такого урожаю, що просто плівку порвало, але були дуже сильні вітри, просто відкривало плівку, безумовно, її рвало і треба було міняти, а вартість плівки, враховуючи те, що вона з-за кордону, то ціна дуже висока. Це основний дохід, але якщо і далі буде так продовжуватися, то я думаю, що люди змушені будуть щось думати на якийсь другий дохід, бо це вже не дохід, а це якесь виживання просто. Дивіться, що там люди трудилися, там перець теж посаджений. Не встигав, дощі йдуть, буряном заросло. Тут теж град був, перець там міг бути красивий,
А що, гра знищив? Ту баклажани, люди тут такі трудолюбиві, така красота у них була, а тепер половина побила. А то як після граду, то так було, все. І десь щось повставало, ну і так свіже вже наросло, і щось, мабуть. Так собі, люди на селі, знаєте, вже, мабуть, як може. Заречани кажуть, що з такими темпами розвитку традиція багатьох поколінь і сімей села невдовзі припинить своє існування. Адже справа стала не тільки неприбутковою, а й почала приносити збитки. В чергу того, щоб держава щось подумала, щоб зменшити цю маржу між фермером і споживачем. Бо по факту капуста рання капуста, це вже само слово рання говорить про те, що там досить великі витрати, як на розсаду, в цілому на вирощування. Але коли рання капуста була 2 гривні, то це дуже, не то, що дуже низька ціна, а навіть була і гривню. Це було невигідно просто збирати її з поля і вивозити на там, площадку, де реалізувати її. Тому, якщо на ранню капусту була ціна гривня 50, 2 гривні, це вже навіть була хороша ціна, то в той же час в супермаркеті не було нижче ціни 8 гривень. Незважаючи на всі труднощі, робота на заречанських теплицях продовжується. Уже почало збирати перший осінній урожай. Однак з кожним роком фермерські господарства опиняються в складніших економічних умовах.